Хочу вам показати, ще не показував. Це мій друг Діма. Це монах. Це та людина, яка допомогла Ірпеню, допомогла Бучі. Xəbər verdiyimiz kimi, Ukrayna silahlı qüvvələri Qostomel şəhərini işğalçı Rusiya ordusundan azad edib. İzlədiyimiz bu görüntülər isə şəhərin havalimanındandır. Ukrayna əskərlərinin əhval-ruhiyyəsi yüksəkdir və qələbələrindən əmindirlər. Qostomel, ki, vəsə dni vəyivav, komandir 80-ki. Bu, cəsindən, nəş heroy. Slava Ukrayna. Це ворожа техніка, яку перебили наші хлопці. Ось їхня одна пушка. Далі техніка. Це все знищено. Уазики з буквами «В». І інші автомобілі з буквами «В». Тепер вони можуть тільки в одне місце собі це засунути. Або ми допоможемо їм це зробити. Амрію нашу прекрасну ми зробимо ще краще і відбудуємо її. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!